Китайський гігант BYD готує до старту продажів свій новий флагманський позашляховик Fang Chengbao 8, який вражає своїми значними розмірами та потужністю. Цей автомобіль продовжує серію леопардів, яка досить успішно стартувала на місцевому ринку з Леопардом 5. Вісімка має закріпити успіх за допомогою надійної рамної конструкції, практичної гібридної силової установки, розширених можливостей автопілота та інших особливостей. Доповнення гібридною силовою установкою дозволяє водію отримати у своє розпорядження швидкий розгін важкої техніки за помірним споживанням палива. Під масивним капотом Fang Chengbao 8 ховається потужний гібридний силовий агрегат, що складається з 2-літрового бензинового двигуна, потужністю 272 кінські сили та 2 електромоторів на 272 та 408 кінських сил. Сумарна потужність цієї установки складає 939 кінських сил. Коробка передач, очевидно, буде як і у молодшого брата, так званий електронний безступеневий автомат. Розгін до першої сотні займає лише 4,8 секунди, а максимальна швидкість обмежена електронікою на рівні 180 км на годину. Однак ємність батареї та запас ходу на одній зарядці поки що не розкриваються. Інформації про тягову батарею немає, але вона явно несе у собі невеликий заряд, так як розігнати позашляховик із спорядженою масою 3300 кг може лише справді серйозний електричний елемент. При цьому Fang Chengbao Leopard 8 може ще й вести за собою причіп із навантаженням до 2,5 тонн, а це вже серйозна заява не лише на хорошу прохідність, а й на використання гібриду у тривалих поїздках та подорожах. Новий позашляховик розроблений із застосуванням фірмової платформи Dual Mode Off-Road, вже випробуваної на молодшому Леопарді. Також Leopard 8, окрім повного приводу, оснащений такими важливими для подолання бездоріжжя опціями, як понижаюча передача, 3 блокування диференціала та інтелектуальна гідравлічна система DSUS-P від Yanhwang U8, що дозволяє змінювати дорожній просвіт. Інтер'єрна частина салону ще не розсекречена, хоча вже відомо, що 3-рядний позашляховик може мати 6 чи 7 посадочних місць, панорамний дах, численні зарядні роз'єми в салоні та медіасистему з розширеними можливостями підключення до мережі. По салону молодшої моделі можна судити про напрямок думок дизайнерів, які допрацьовують деталі оснащення Fang Chengbao 8. Можна припускати, що в топовій моделі бренду будуть застосовуватися не менш якісні матеріали, а пакет опцій розширять до максимуму. Автомобіль отримає цілий список інтелектуальних помічників і навіть автопілот, але якого рівня поки не повідомляється. За роботу цих систем відповідають 3 встановлені на даху лідари. Додатково є також камери та датчики, які допомагають контролювати навколишній простір, а функція «Прозорий капот» стане в нагоді для акуратного проїзду найбільш складними ділянками місцевості. Його довжина складає 5195 мм, ширина 1994, висота 1875, а колісна база 2920 мм. Кути в'їзду – 30 градусів, з'їзду – 29 градусів, колісні диски на 20 чи 21 дюйм. Гібрид досить високий, і виходити з нього відразу ступаючи на землю може тільки дуже висока людина, так що його снастили електричними бічними підніжками. Задня частина трохи виступає над дорогою за рахунок широкого бампера і запасним колесом на кришці багажника. Це нітрохи не псує зовнішній вигляд автомобіля, а навпаки додає йому брутальності. Фари прямокутні, вертикально поставлені, задні двері багажника відкриваються зазвичай вбік, що дуже зручно при перевезенні вантажів. За статусом розробники протиставляють Fang Chengbao Leopard 8 позашляховику Toyota Land Cruiser 300, але з великою можливістю перевозити справді серйозні вантажі. Старт продажів «Леопарда» призначений на 3-й квартал поточного року за орієнтовною ціною 500 тисяч юанів, або в перекладі $69 тисяч. Утилітарні кросовери з обмеженими можливостями щодо подолання складних дорожніх перешкод остаточно завоювали ринок.
І це правильно, тому що на практиці сучасним автоаматорам рідко потрібен штурм, річок в брід та інші розширені можливості. Але в асортименті окремих виробників збереглися моделі із міцною рамою, розраховані на підвищені експлуатаційні навантаження. Саме за такою схемою створено найбільший позашляховик бренду Fang Chengbao, який належить компанії BYD, і шанувальники саме таких машин уже в передчутті володіння незвичайним і вражаючим гібридом. Зважаючи на все, Fang Chengbao 8 стане своєрідною перехідною моделлю на шляху до ще дорожчого Yangwang U8 від іншого суббренду BYD. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!